продовжує сезон перевтілень на телеканалі Миколаїв. І сьогодні майстри салону краси «Комплімент» зустрінеться з новою для них перешкодою – капризами героїні. Креативна, вперта, самобутня, амбіційна та не схожа на інших. Все це про Юлію. Усе її життя проходить з поміткою «Неформал». З дитинства так получилось. Папа очень любит рок-музыку, брат меня тоже к рок-музыке любовь привил. И пошло-поехало. Цепи, шипы, заклепки, булавки. Такой металіст вырос. Кожен її день небуденний. Вона має безліч талантів. Але одне захоплення яскраво виділяється з-поміж інших. Музику люблю. Музику, люблю танцювати. Солістка у столичному рок-гурті, учасниця різноманітних кавер-фестивалів, захоплення кей-поп-культурою. Кожен її виступ був ніби викликом суспільству, і в кожному вона відкривала свою творчу душу. Булавки у вухах, шипи на браслетах і чорний колір як основний у гардеробі. Здається, що їй у цьому образі зручно та комфортно. Та що ж змусило її змінити власні вподобання? Надоел этот образ такой малолетки, что ли. Вот, так, как говорится, детство в одном месте играет. Вот все-таки уже и замужем, и хочется чего-то измениться. Ну, может быть, внутренне я уже к этому немного готова. Но вот хочется взрослой стать, уже перестать играть в детство. Наша героїня очікує, що майстрині лабораторії краси перетворять її на елегантну та стриману леді. Але чи зможе її внутрішня Юля прийняти зовнішні зміни? Що ж, бажаємо нашій героїні успіху, а майстрам салону краси «Комплімент» – багато терпіння! День перевтілень настав, і ми зустрічаємо нашу героїню у салоні краси «Комплімент». Здравствуйте! Вітаємо вас! Сьогоднішня наша героїня хоче кардинально змінити свій образ. Да, звісно, наші майстри салону «Комплімент» вам в цьому допоможуть. Прийдемте. Юлечка, готова? Готово, готово, готово. Здравствуйте. Здравствуйте. Очень рада вас видеть. Вы готовы расстаться со своим имиджем и стать мягкой, пушистой, романтичной девушкой? Я не знаю, но думаю, муж на это надеется. Хорошо, давайте все, расстаемся со старым имиджем. Старым имиджем. Все свои. Вот так вот. Да. И присаживаемся. Ну все. Вы готовы? Заводите. Все, добрый час. Ірина Колесник, майстер-стиліст 3-го рівня Комітету стандартів салонів краси. Сьогодні у нас модель Юлія. Вона по стилю не формалка. Ми постараємося допомогти їй стати більш романтичною, м'якою і жінственною. Для этого мы осветлим ее структуру, промелируем волосики и создадим романтические мягкие локоны. Самый страшный момент это был, когда Ирина Викторовна взяла у моих волос вот так хвост и так сделала чирх и сказала, это лишнее. Я тогда поняла в этот момент, что пути назад уже нет, хотя до этого были мысли сбежать. Волосся нашої героїні набуває нового відтінку, новими барвами, як бачимо, заграло і її внутрішнє я. Мій любимий чорний цвіт. Ну
Ну що, Юлечка, прийшла черга подивитися на нову зачіску? Не знаю. Готова? Закривай оченята. А тепер відкривай. Не хочу. Давай, давай, не бійся. Клас! Боже. Тобі подобається? Ні, це мов. Боже. Одні емоції. Це я? Як тобі нова зачіска до твого стилю? Ну, я надіюсь, я к цьому привикну. Це точно не парик, це мій. Ти дуже боялася, що і довжина зменшиться, і колір трошки зміниться. Чесно говоря, я от після стрижки я себе відчувала, думаю, все, я лисая, ну. Нам дуже подобаються твої емоції, ми хочемо зробити з тебе ще більш щасливою і запросити до візажині. Я согласна, все, я тепер точно согласна. Ходімо. Йдемо. Вітаємо вас! Здравствуйте! Наша сьогоднішня героїня Юлія кардинально змінює свій образ. Що б ви, як візажиня, могли їй порадити? Юлечка, очень красивая прическа. Я вам предлагаю дальше меняться. І в першу чергу предлагаю поміняти сережки. Ви согласні? Конечно! Прощаємось? Да! Забираю, а тебе, Юлечка, передаю до рук нашої візажині. Алена Озерна, визажист. Поскольку у нас макияж – это секретное оружие женщин, мы поможем нашей Юлечке стать более женственной и романтичной. В макияже будут преобладать более розовые оттенки. Нас образ. Я вам предлагаю взять вот эти сережки и завершить наше превращение. Класс. Спасибо. Будем смотреть. Будем. Так. Глазки, глазки, глазки. Лишь бы не заплакать, лишь бы не заплакать. Нет, я не плачу. Я не плачу. Я не плачу. Ну как вам, Юля? Класс! Класс! Спасибо! Я тут плачу. Красота! Тож, Юлечка, як тобі твій новий макіяж? Я напоминаю себе какую-то голливудскую актрису. Просто! Спасибо большое! Я очень рада, что вам понравилось. Вы сегодня неповторимы. Спасибо. Ну що ж, хочу з тебе зробити не просто голівудську зірку, а богиню. Ходімо до стиліста. Ну, я подумаю. Ходімо до стиліста. Йдемо. Вітаємо вас. Наша сьогоднішня героїня кардинально змінює свій образ, і як ви бачите, під нову зачіску та макіяж необхідно змінити і гардероб. Я можу предложити платье вам в романтичному стилі. Це от щось от таке, наприклад, платье комбіноване. Платье в більш світлих тонах. Платье може бути для романтичного вечора. Ну і ще варіанти. Юлечка, я пропоную все це переміряти, щоб обрати фінальний образ. Беремося.
Как вам? Юлечка, нам дуже подобається, але в нас одне питання. Як тобі? Сказать восхитительно – это ничего не сказать. У меня просто нет слов, одни выражения. Причем очень хорошие, позитивные выражения. Мы очень рады. Мы старались из девушки-неформалки сделать яркую, романтичную, женственную девушку. Я думаю, нам это удалось. И думаю, что этот образ теперь будет как бы вам на долгие годы, пока вы потом не решите, может быть, измениться как-нибудь уже лет так через 15. Юлечка, одне питання, яке ми задавали на початку програми, стаємо і зараз. Чи зможеш звикнути до нового образу? Життя покаже. Ну що ж, тоді ми бажаємо тобі тільки найкращого і дякуємо за те, що взяла участь у нашій програмі. Я, в свою очередь, благодарю салон «Комплімент» за те, що ви змогли так преобразувати мене і, звісно, магазин «The Best» за такі прекрасні наряди. Спасибо вам большое за те, що помогли мені зробити цей шаг в житті. Ви бачите себе просто по-новому. По-новому. Все. Ми теж благодарні. Все. Спасибо большое. Мрії збуваються. Так із яскравої бунтарки наша героїня перевтілилась у ніжну, елегантну та чарівну леді. Не можна не помітити щасливий блиск в очах Юлії. Фотограф Вікторія Савранська спробувала зберегти цю мить. Юбки, платья, это было не мое. Но я думаю, что я смогу с этим свыкнуться. Надо будет немного обновить гардеробчик, прикупить пару платьев красивых, очень понравились. И я думаю, я смогу. Я смогу их одевать. Не бойтесь змін. Змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент.